День 4.20 – неофіційне контркультурне свято, присвячене канабісу. 4.20 – північноамериканський субкультурний термін для позначення популярного часу вживання забороненої в Україні рослини. Теорії походження чимало. Широке поширення термін отримав 50 років тому, у 1971 році, коли група підлітків в Каліфорнії збиралася о 4.20 по обіді, аби покурити коноплі. В культурі число закріпилося, його швидко підхопили і музиканти, і журналісти. Цього дня, зокрема, заведено підіймати проблематику щодо легалізації канабісу і похідних. Для України в ювілей дати тема як ніколи актуальна. Проте разом із оприлюдненням постанови Кабміну про легалізацію медичного канабісу з'явилося ще більше питань, ніж до того. Про це ми сьогодні будемо говорити з нашим гостем Леонідом Власенком, експертом організації «100% життя», лікарем-наркологом. Доброго вечора нашому гостю. Тож, давайте про цю постанову Кабміну. Це дійсно перший крок для допомоги, для медичної допомоги тим, хто її потребує. Так чи ні? Це дійсно перший крок, але відразу хочу сказати, що пацієнтська спільнота чекала більшого. Чому? Тому що та постанова, вона досить суттєво обмежила доступ до цих лік. Ви знаєте, що там тільки два препарати на цей момент, вони легалізовані і можуть вживатися з медичною ціллю. І чомусь прописані назви цих препаратів, а фірми, які виробляють, ставлять дуже високу ціну за ці лікарські засоби. Це іноземні виробники. Це іноземні канадські виробники. І ну, це не для нас, скажімо так, не для наших пацієнтів, не для нашого бюджету невеликого нашої медицини. Ну, наприклад, $600 за курс лікування, там місячний чи двохмісячний. За курс лікування чи да, це ні, це за місячний курс, ну, $600 – це велика ціна, це має більше навіть, ніж середня зарплата по Україні. А ви сказали, чекали більшого у питанні більша кількість цих компонентів, чи, можливо, це інші компоненти, на які чекали, і вони менш дороговартісні? Все, що ви сказали, так. І більше того, ну, наприклад, ми чекали так, що, можливо, буде якась можливість, якщо декриміналізуються якісь компоненти, з чого виготовляються ці ліки. А це натуральна сировина, наші коноплі, скажімо так, канабіс науковий, канабіс. Да, канабіс. Якщо це буде легалізовано, то тоді з'явиться можливість виготовляти все це в нас, в наших умовах. Це буде набагато дешевше, ніж, скажімо, там закордонні якісь патентовані ліки. От, на цей момент те, що написано, ну, поки написані ці речовини, які написані. Як воно буде далі, важко сказати. Подивимось, можливо, ну, скажімо, як оптимістичний сценарій, можливо, якісь виробники підключаться до цього, які зможуть знизити цю ціну. А більше у нас сподівання на те, що якимсь чином зміниться ця постанова, що доповнять її. Да. Це перший крок був, дуже багато було фобій з приводу цього. Ви знаєте, навіть референдум був спеціальний у нас всеукраїнський. А чому була така перемога? Так багато про це казали, що це така перемога, нарешті-нарешті. Давайте ще раз пояснимо нашим глядачам, що це таке. Це медичні речовини. Це не те, що в Голландії можливо тепер робити там легально там вживати марихуану. Абсолютно, так? Абсолютно так і є. Ця постанова, вона враховує тільки медичні аспекти вживання конопель, вживання канабісу. Тобто це не стосується тих питань, про які ми багато чуємо, те, що відбувається, скажімо, там в Європі, там Голландію згадують дуже часто, хоча дуже багато країн зараз легалювало це так зване рекреаційне вживання конопель. Но це, багато країн у світі? Досить так? Багато. Навіть законодавці такої репресивної наркополітики, Сполучені Штати Америки, дуже багато штатів, провели референдуми локальні в кожному регіоні, і в деяких штатах легалізоване рекреаційне вживання канабісу. Тобто є такі моменти, але ми, ну, це інша справа, це дуже таке, то теж складне питання таке. А більш просте питання – це питання медичного вживання цього препарату. Бо є дуже багато аналогів таких, ну, наприклад, всі знають, наприклад, вживання наркотичних засобів, таких як морфін, наприклад, так? Це та сама ситуація приблизно як з канабісом. Тільки морфін – це легальний засіб, який виробляється з маку, а коноплі до недавнього часу були заборонені. Ну, така була парадоксальна ситуація. Зараз такий, ну, скажімо так, більш символічний перший крок зроблено так, що це перенесли деякі похідні
канабісу перенесли в інші списки. Тепер лікарі можуть їх використовувати. Але велике питання, як це робити тепер. І якщо ви прийдете зараз до лікаря і спитаєте, от, наприклад, у мене є там хвороба, я читав, що мені може допомогти там препарат канабісу. Так. Лікар не зможе його виписати. По-перше, ці препарати мусять бути зареєстровані в Україні, пройти процес реєстрації. І, по-друге, лікар повинен мати так звані оці рецепти, по яких виписуються сильнодіючі і виписуються наркотичні засоби. Це спеціальні рецепти. Зразки, вони контрольовані? Так, вони абсолютно контрольовані. Зараз розглядається питання комп'ютерних таких рецептів, щоб це було в мережі, щоб можна було бачити, кому виписується препарат, з якою метою, з яким діагнозом. Ну, тобто, ці питання вже врегульовані на цей момент. Угу. Зараз тільки питання – це ціна і питання реєстрації цих препаратів, і питання дуже обмеженого цього діапазону цих лікарських засобів, які обмежили тільки два препарати. Синтетичний канабіноїд – один там препарат, і інший – це, до речі, природній канабіноїд, такий збалансований препарат, який вживається для контролю при рассіяному склерозі, угу, спастичних проявлень, такі, ну, такі суто медичні такі. А скажіть, будь ласка, серед членів організації, тієї, що ви представляєте, є ті, хто можуть користуватися і потребують такого користування тими самими компонентами? Наша організація опікується людьми, які страждають ВІЛ-інфекцією, які мають проблеми з цим пов'язані. Це можуть бути опортуністичні деякі хвороби. Їх дуже багато, і при деяких хворобах ці препарати призначаються. І якщо враховувати, що на цей момент нас десь приблизно в Україні десь, ну, за оцінками 250 тисяч десь ВІЛ-інфікованих у нас людей проживає, ну, десь може 1-2% і можуть потребувати такого додаткового лікування цих станів, які... 1-2% від... 1-2%, бо у нас же зараз 250... є антиретровірусна терапія, і дуже багато людей, які її приймають, вони не потребують нічого іншого, тільки антиретровірусну терапію. Угу. Але є, ну, скажімо там, сотні тисяч людей, яким за їх станом, можливо, це препарат як паліативна допомога може бути використана, або для коригування деяких станів. Ну, наприклад, дуже часто при лікуванні онкології ці препарати канабісу використовуються для коригування харчування, для зняття нудоти при лікуванні онкологічних... Посттерапія, да, мабуть, да, так? Да, посттерапія. Так. Угу. Але ж серед ваших членів організації є ті люди, які, ну, вони потребують, я зрозуміла, а чи можуть вони собі дозволити? Можете ви собі дозволити користування? На жаль, ні. Навіть ті, хто працюють, у нас багато людей працює зараз, що працюють. Але дуже часто мова йде про тих людей, у яких стан здоров'я настільки поганий, що вони або на групі інвалідності, або не мають ніякої можливості десь якихось доходів додаткових, угу, крім родини і крім благодійних організацій. Тобто це ясно, що 600 доларів – це не підйомна сума. Тобто основна причина, чому не можуть вживати – це ціна. Все так, ж таки, ціна. Так. І треба з цим боротися. І мені здається, що це досить така штучна ситуація. Тобто сам препарат, він виготовляється із натурального сирія. І воно досить сировини. Розповсюджене в Україні. Ну, у нас Україна коноплі. У нас вони в Павлограді були, коноплі росли, там в Чернігівській області цілі плантації конопель. Просто трішки зміна регуляцій, трішки зміна цих правил обігу. Підходів. І тоді можна казати про те, що Україна може сама виготовляти такі ліки, досить доступні, дешеві і ефективні. А як ви вважаєте, держава взагалі, вона зацікавлена у цьому? Ну, чому так відбувається? Ну, для мене це якісь дивні речі, я не знаю, я не можу пояснити. Дуже треба, але не можемо, да, і не можемо не через те, що не можемо, а через те, що в нас дуже багато документів, чому їх дуже багато, не зрозуміло. Ну, це політика, тим більше, що у цих питаннях, пов'язаних з наркотичними речовинами, зацікавлені в вирішенні цих питань, якась організація цих вирішень. Не тільки медики, а є ще правоохоронні органи. Вони теж вбачають там деякі ризики з того, що, ну, скажімо, там деякі препарати, які не використовувались, підуть в якийсь там обіг. І вони бачать в цьому ризик. І, ну, вони неодноразово заявляли про це, що є ризики, що от ви дозволите там для хворих, і будуть користуватись ті, хто не хворі, будуть якісь зловживання і таке інше. І оце такий процес, він іде.
Ну, от зараз завершився тим, оця, якась, скажімо, ця фаза боротьби завершилась тим, що таке прийняли таке компромісне рішення. Так, так. Але ж якщо той процес, ви вже казали про те, що лікарі там мають специфічні рецепти, мають бути такі форми. Якщо його налагодити, якщо вони будуть, якщо буде контроль, хто тоді буде доглядати за дотриманням цих правил? Хто має доглядати? Держава хто? Правоохоронці? Це є окрема система цього контролю. Не завжди вона пов'язана з правоохоронними органами. Є система ліцензувань, яка може, наприклад, перевірити, якщо якась аптека, наприклад, чи лікарський заклад, невідповідно з тими рекомендаціями, які є, невідповідно до правил здійснює цей обіг, вони можуть припинити цю ліцензію, можуть бути накладені якісь досить суттєві штрафи, а якщо там є якийсь кримінал, то тоді можуть залучати тоді правоохоронні органи, і вони можуть тоді... Тобто у вас, наприклад, має бути спеціальна ліцензія? Абсолютно. Є спеціальна ліцензія на обіг наркотичних засобів, які мають лікарські заклади у нас. А як це у сусідніх країнах, там, можливо, не тільки у сусідніх, у далеких країнах, як це врегульовано, що немає проблем? Люди голосують, люди прийняли таке рішення, і медичне, і рекреаційне, як ви кажете, так? Контроль є, є правила, які встановлені, і зараз ці правила, ну, контролюються якимсь чином, і поліцією контролюються, і перевіряючими організаціями контролюються. Але оцю ступінь, ну, скажімо так, цього доступу кожна країна, вона для себе там сама визначила. І я вже казав, десь в якихось країнах тільки медичне використання дозволено. В інших країнах дозволено рекреаційне використання, і чим далі, тим більше таких країн. Причому рекреаційне використання, тут мова навіть не йде про те, що, ну, скажімо так, що люди використовують препарати, ну, скажімо так, без наших дозволів, без наших якихось, ну, просто людині є, воно є, і вони використовують навіть нелегально. І та система противаг, яка на цей час вона працює, це здебільшого кримінальна система. Тобто людина, яка вжила там або намагалася вживати і має наркотичні речовини, а канабіс відноситься до них, до заборонених, до обмежених речовин, обіг яких обмежено, вона наражається на кримінальне переслідування. Тобто людина, яка просто експериментує, просто щось там пробує для себе, вона дивиться на ту же Голландію, на ту же Європу. Там це можна, а в нас це не можна. Якщо вона експериментує, вона попадає під цей прес кримінального переслідування. І наслідки цього переслідування гораздо гірші, набагато гірші, ніж та шкода, ну, скажімо, в ситуації з канабісом, ніж не задає цей самий канабіс. Тобто тут моменти ще не тільки доступу, а декриміналізації оцього вживання, щоб люди, які вживають, не попадали під цей тиск. Це вже недоліки правоохоронної системи, так? Законодавства. Це залишки, да, так. Залишки ще нашої там репресивної такої. А якщо б ви сьогодні голосували на референдумі за рекреаційне вживання чи проти, як би ви голосували? Ну, як фахівець, як громадянин, що можете сказати? Ну, абсолютно я проголосував би за, тому що, ну, я кажу, шкода від заборони, шкода від того, що люди потрапляють в тюрми, люди мають проблеми з законом, в соціальному плані дуже страждають. Вона перевищує ті, ну, скажімо, там якісь недоліки, якісь моменти, пов'язані з вживанням. Я не хочу сказати, що це абсолютно безпечно, тому всі психоактивні речовини мають якийсь позитивний і мають дуже значний, у одних дуже виражений це, і в інших менший, негативний потенціал залежності, там, передозувань, там, і таке інше. Тобто, але це такий баланс, треба його винаходити. І це, що в нас було до останнього часу, ну, скажімо так, здоров'я нації не прибавляло. Треба винаходити. Чи був діалог до прийняття цієї постанови, діалог із фахівцями? І чи очікуєте ви на подальше? Є проблеми, є бажання далі розвивати цю тему, і ви знаєте як. Чи дослухаються до фахівців законодавці? Ну, важко сказати. Персонально я не приймав участі ні в яких круглих столах з цього приводу. Я знаю, що в Києві, ну, це, скажімо так, це державний такий рівень вирішення питання, то ми не можемо це вирішити, на жаль, можливо, на своєму рівні, наприклад. Да, як в Америці, наприклад, там якийсь штат вирішив, провів референдум, і він не дивиться, що в сусідньому штаті. Він для себе визначив, ну, там своя система. Ну, там трошки інша система. Там інша система, це не для нас.
Але в Києві, я знаю, що були такі слухання, і круглі столи, і громадськість дуже переймалася цим питанням, особливо пацієнтські організації. От, ну, не дослухались на 100% так, як вони хотіли, ну, прийняли таке ось рішення. Вірите, що діалог буде, і що це, ну, дійсно там перший крок, і буде розвиток, і буде там якась подальша система легалізації? Не тільки я єдине, що знаю, що пацієнти, пацієнтські організації цього так не залишать, і вони будуть працювати над тим, щоб ці ліки були доступні. Угу. Скажімо так, от, наприклад, організація 100% життя, мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД, дуже довго боролася за те, щоб були доступні антиретровірусні препарати, які точно так же ж були дуже дороговартісні на початку, не всім вони попадали, не всі могли лікуватися, але пройшов якийсь такий період, і зараз це питання вирішено, і препарати вони доступні. Похожа ситуація у нас з замісною терапією для наркозалежних. Їм видають препарати, які компенсують їм їх розлади, там, скажімо, на такій постійній основі. І також ця терапія працює зараз, вона запрацювала, хоча були приблизно такі самі законодавчі перепони. Дякую вам, що сподіваємося, що буде дійсно такий діалог і що це перший крок і буде розвиток подальший, такий, якого потребують пацієнти. Дякую. Дякую вам за роз'яснення і за участь у програмі. Дякую вам. І я ще раз дякую нашому гостю. Леонід Власенко, експерт організації 100% життя, лікар-нарколог, був гостем нашої студії. Говорили про проблематику легалізації медичного канабісу. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До побачення.